Вітаю глядачів всіх. Сьогодні ми подивимось таку модельку від румунської журнальної серії Massini de Legenda. Це Dacia 1309. Це автомобілі від румунського автовиробника Dacia з кузовом пікап на базі Renault 12. Ця моделька відрізняється, в неї подвійна кабіна. Були пікапи з двомісною кабіною, а це чотирьохмісна. Така цікава моделька. Закордонні журнальні серії по якості трішечки кращі від російських. Ось так, що для різноманітності вирішив ще прикупити ось таку модельку. Що вам скажу, це типово журнальний випуск. Тут окремі детальки йдуть, які фари, щітки, дзеркала та стопи. Ну і ще захисна решітка на задньому склі є. Ось все решта вилити єдиним з кузовом, профарбовані ось тут ручки, горловина баку. Це така цікава моделька, я зараз ще її зніму з підставочки. Давайте подивимося, що знизу. Ну, знизу вона простенька, практично нічого нема. Є напис Dacia 1309, масштаб 1:43, made in PRC. Це у нас Китай. Тут тільки така імітація легенька газовивідної системи, тут в кінці глушник. І все. Більше нічого не видно. Така простенька. Колісні диски простенькі. Вилиті суцільно. І гума простенька досить. Така цікава моделька для різноманітності. Давайте глянемо її ближче. Сьогодні на огляді в нас була моделька з румунської журнальної серії Massini de Legenda Dacia 1309. До зустрічі!